Одним з питань порядку денного Верховної Ради було кадрове питання. Була написана заява з боку міністра інфраструктури України Олександра Кубракова. Цю заяву було задоволено Верховною Радою, відправлено його, звільнено з посади фактично. Але потім було подання від прем'єр-міністра на призначення пана Кубракова віце-прем'єр-міністром тире по відновленню України. Депутати від «Розумної політики» не підтримували це рішення. Пояснюю, чому. Ми виступаємо не стільки проти персоналії і не голосували за призначення Кубракова в першу чергу через те, що ми виступаємо проти укрупнення Міністерства інфраструктури і регіонального розвитку в одну структуру, такого одного мегамонстра, який буде мати безліч функціоналу, який буде мати величезну нагрузку, який буде просто порівняно з іншими міністерствами займатися величезною купою напрямків і проблем. На нашу думку, насправді від такого укрупнення якісна робота міністерства не виграє, тому що навіть існуючи окремо Міністерство інфраструктури і регіонального розвитку, не завжди по всіх напрямках справлялося з покладеними на них обов'язками. А якщо таке укрупнення відбудеться, то повірте, ні жодна оптимізація ні персоналу, ні функціоналу, ні тим більше якісна робота міністерства не буде забезпечена. Тому насправді, розглядаючи це питання і розуміючи, що від такого укрупнення міністерств сам процес нічого доброго не дасть, ми це рішення не підтримували. Я хочу нагадати уроки 2019 року, коли вже був тренд на об'єднання міністерств. Нічого доброго тоді ці процеси не призвели. І ми у 2020 році героїчно їх знову роз'єднували. Я дуже добре пам'ятаю ці процеси, бо якраз став постійним представником Кабміну Верховної Ради України і пам'ятаю, як героїчно роз'єднували і створювали по-новому знов нові міністерства. Повторяти зараз цю помилку навряд чи потрібно було, побачимо, як буде працювати, але в будь-якому випадку політичну відповідальність за такий крок депутати від міжфракційно об'єднаної «Розумна політика» брати не захотіли. Тому, насправді, бажаємо успіху новопризначеному віце-прем'єр-міністру, але, тим не менш, будемо слідкувати і детально аналізувати, як такий от новий міністерський мегамонстр буде функціонувати на практиці і чи буде він справлятися з покладеними на нього безліч функцій і напрямків.